Вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». На календарі середа, 21 квітня, тож цей день запам'ятається такими подіями. Боротьба із COVID-19. У Покровську триває черговий етап щеплення від коронавірусу. Робіть запаси. Через хлорування без водопостачання залишиться пів Покровська, селище Шевченко та кілька сіл. Справа усього життя. На фасаді Покровської міської лікарні встановили меморіальну дошку Наталії Кандибко. Майже 60 питань за 2,5 години. На черговій сесії покровські депутати призначили нового заступника міського голови. Знову чемпіон. Покровський боксер Відадій Зайнієв здобув квиток на чемпіонат України. Впродовж останніх кількох днів коронавірусна хвороба забрала ще 30 життів на Донеччині. І про ще 735 нових хворих лабораторії області повідомили за минулу добу. Зокрема, 48 у Покровській громаді, 34 у Добропільській та 30 у Мирноградській. Задля створення колективного імунітету проводиться щеплення COVID-19. Донецька область отримала 1170 доз вакцини Комірнаті виробництва Pfizer-BioNTech. Вона призначена для працівників та мешканців інтернатів та будинків для літніх людей, а також 10320 доз вакцини CoronaVac китайської компанії Sinovac Biotech. Нею щепитимуть маломобільні групи населення, осіб, які доглядають за маломобільними людьми, а також працівників закладів освіти, які залучені до ЗНО. У Покровську ж, поки чекають на ці вакцини, зробили четвертий захід щеплення ковішилдом. Продовжить Наталія Бірюкова. 30 громадян запрошені на вакцинацію. Для кожного вказана година, коли бажано прийти до амбулаторії, але всі прийшли заздалегідь. Сижу, як в этой клітці сидів, нікуди ні в магазин боюсь сходити. Мені серце я не витягну, якщо я заболію. Ну, це ж дурдом. Посмотрите, що твориться в лазаретах. Ну, як це не делать? Ну, це ж ладно сам за себе, а люди ж кругом пострадають. Ну, от і все. Щеплення в плече. Медсестра вже виконала близько сотні процедур. Пройшла для цього спеціальне навчання. Сама вакцинувалася однією з перших у нашому місті. На сьогоднішній день це єдиний спосіб, щоб зменшити смертність нашого населення і зменшити заболіваємость. Без прививки ми не вийдемо. З цими 30-ма у Покровську щеплення зробили вже більше сотні людей похилого віку, а також кілька десятків медиків, що працюють з ковідними хворими. Певна реакція після щеплення була лише у одного. Реакція була у одної пацієнтки, це була температура, піднімалася до 38-39 градусів в течі 2 днів. Кожен з щеплених у Покровську має чітку аргументацію, чому є соціально відповідальною людиною, та говорить про свої особисті причини зробити вакцинацію. Не змінилось состояние. Как было, так и спокойніше стало, то трошки нервничало. Лучше прививку, чем переболеть потом. Кожен вакцинований перед процедурою підписує згоду. Через деякий час, а це мінімум 4, максимум 12 тижнів, всіх покличуть на повторне щеплення. Зараз дані про вакцинацію заносять в картку. А після другого етапу кожен щеплений отримає документ про цю незабутню подію. Вбити мікробів, зробити рідину світлішою, прибрати неприємні запахи та сторонні присмаки. Для досягнення таких цілей кілька разів на рік воду у централізованих мережах хлорують. Одна з таких процедур запланована компанією «Вода Донбасу» на четвер, 22 квітня. Кому слід зробити запаси, а кому просто не варто пити воду з-під крану, цікавилася Вікторія Кузьміна. Вже від завтра, здавалося б, ось така проста процедура, як користування водою з-під крану, для більшості стане проблемою. Адже компанія «Вода Донбасу» запланувала хлорування своїх мереж. І для більшості вона просто не дійде. Хлоруватиме «Вода Донбасу» свої резервуари, що забезпечить водопостачання населених пунктів в бік Добропілля. Із 8 години ранку четверга 22 квітня хутір Запорізький та місто Родинське відчують на собі процес здезаражування життєдайної вологи. Родинская, он будет получать воду полностью, но хлорную, то есть с повышенным содержанием хлора. То есть эту воду можно прокипятить, можно что угодно делать, но ее пить нежелательно, потому что там концентрация хлора будет гораздо выше, чем обычно идет. І поки хлоруватимуть мережі Добропільського напрямку, а родинці водою користуватимуться. Щоправда, пити і готувати на ній не можна. Більша частина Покровська рідину у кранах взагалі не побачить.
Для того, чтобы процесс прошел правильно и чтобы хлорная вода не попала в сети Покровска, в компанию «Вода Донбасса» в направлении Покровска, именно по западному магистральному водоводу, перекроет воду с диаметром 800. С водой залишатся лишь жители північної частини міста, а саме мешканці так званого хутору Караківський, селища Динзаводу та 8 групи. Усі мікрорайони та західна частина Покровська з 8 і орієнтовно до опівночі будуть без водопостачання, як і мешканці селища Шиченка та 3 сіл – Звірового, Солоного та Піщаного. У пам'ять про головну лікарку Покровської міської лікарні Наталію Кондипко на фасаді медичного закладу відкрили меморіальну дошку. Близько 40 років Наталія Іванівна пропрацювала в лікарні. З них 30-ліття її очолювала. Померла у вересні минулого року від коронавірусу. Про людину, лікаря і пам'ять – далі в сюжеті. Сьогодні колектив міської лікарні на 10 хвилин припинив роботу. Всі вийшли на вулицю. На фасаді головної будівлі медзакладу встановлена меморіальну дошку. Наталія Кондипко 30 років тут була головною лікаркою. Ну, Наталія Івановна була дуже хорошим чоловіком, добрим. Ми її всі дуже любили. От, ну, найкращі спогади о ній залишилися в нашій пам'яті. Дуже добра, відзивчива. Вона розуміла нас всіх. Вона не відказувала ніколи ні в якій просьбі. Ми дуже любимо її до сих пор і скорбимо. Разом зі своїм головним лікарем медустанова пережила різні роки. І лікарні пощастило, що в неї 30-ліття була одна керівниця, причому така. Я думаю, що пам'ять об этом человеке буде в серцях тих людей, яких вона лечила, які з нею працювали довгі роки. Міська лікарня у Покровську працює 75 років. І досі її могла почолювати Наталія Кондипко, але лікарка померла у вересні минулого року від коронавірусної хвороби. Мы, как никто, знаем изнутри, насколько Наталья Ивановна болела коллективом. Болела за коллектив и в прямом, и в переносном смысле. Меморіальна дошка на фасаді Покровської міської лікарні встановлена в пам'ять про незламну людину, яка була гарним лікарем і мудрим керівником. Отмечаем, наверное, не траурная дата, наверное, не смерть ее, а жизнь все-таки. О том, как она жила и каким примером для всех нас она может быть. Справа всього життя Наталії Кондипко – лікарня, яка продовжує працювати, а також її діти та онуки, яким вона віддала свою любов та мудрість. У другій частині випуску розповімо про такі теми. Майже 60 питань за 2,5 години. На черговій сесії покровські депутати призначили нового заступника міського голови. Строк оренди єдиного майнового комплексу закінчується 24 квітня і досі невідомо, що буде з колективом вуглепромтрансу. Реконструкція на фінальній стадії. У Мирнограді готують житло для внутрішньопереміщених осіб. Знову чемпіон. Покровський боксер Відадій Зайніїв здобув квиток на чемпіонат України. Майже 60 питань за 2,5 години. Депутати Покровської міської ради провели онлайн чергову 8-му сесію. Зокрема, внесли зміни в бюджет громади та визначились з об'єктами комунальної власності, що підлягають приватизації. Першим же питанням було зняття з посади одного з заступників Покровського міського голови та затвердження нового. Подробиці далі. Своїм рішенням депутати достроково припинили повноваження заступниці Покровського міського голови Світлани Макарової. Підставою для цього рішення стала її особиста заява. Новою заступницею Покровського міського голови депутати одностайно затвердили Маргариту Олександрівну Ідрісову. Депутатам запропонували приглянути її відеозвернення. Приєднання до Покровської команди позитивних змін для мене велика честь, але й великий виклик. Шахтарська столиця українського Донбасу має бути успішною, комфортною для життя, привабливою і затишною для мешканців. Відповідні зміни у зв'язку з цим призначенням депутати внесли у склад виконавчого комітету. На найближчому засіданні виконкому буде прийнято рішення про надання новій заступниці повноважень. Вже зараз відомо, що вона керуватиме питання освіти та охорони здоров'я. Я вважаю, що все потребує уваги – і спорт, і медицина, і освіта, і культура, і ряд соціальних питань. Тому, якщо в команді з'явиться молода, енергійна, професійна людина зі своїм баченням, зі своїм досвідом, я думаю, що це буде дуже доцільно для нашої громади, і всі ми разом в команді будемо працювати і вирішувати питання, які стоять перед громадою. Серед інших питань депутати затвердили перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у поточному році.
Ухвалили надання матеріальної допомоги до 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи, передали деяке майно від відділів освіти та культури, а також Центру первинної медико-санітарної допомоги та затвердили перелік об'єктів культурної спадщини. У ході пленарного засідання суперечок серед депутатів не було. Якщо у наших мешканців складається таке враження, що все проходить дуже гладко, що всі голосують, хочу запевнити, що на депутатських комісіях йдуть дебати, йдуть пропозиції, йдуть зауваження, ми відпрацьовуємо це все і вже на сесію виходимо з готовими проектами рішення. У розділі «Різне» депутати обговорили, зокрема, питання переведення за рахунок міського бюджету на індивідуальне опалення будинків, що обігрівалися структурними підрозділами «Укрзалізниці», локомотивним депо та Лиманським територіальним управлінням. Товариство з обмеженою відповідальністю «Вуглепромтранс» – єдине стабільно працююче підприємство міста Мирноград. Щороку воно відраховує в міський бюджет близько 12 мільйонів гривень. А зараз підприємство опинилося на роздоріжжі. І чіткої відповіді про те, що буде з колективом ТОВ «Вуглепромтранс», немає. Строк оренди єдиного майнового комплексу закінчується 24 квітня. «Вуглепромтранс» – підприємство, що здійснює постачання рядового вугілля та вугільного концентрату шахтоуправління «Покровське», займається перевезенням вантажів інших промислових підприємств регіону. І відчуження єдиного майнового комплексу зупинить їх роботу. Депутати Покровской районной рады обеспокоены сложившейся ситуацией и считают ее действительно серьезной в плане того, что после 24 апреля многие семьи останутся без средств существования, и предприятие перестанет работать и предоставлять те услуги, которые оно предоставляло в течение последних 20 лет. Про свої проблеми колектив «Вуглепромтранс» розповідає на всіх рівнях. Підтримує право колективу на працю мирноградський міський голова Олександр Брикалов, а також лідер Асоціації шахтарських міст Донбасу Андрій Аксьонов. Долучилися до вирішення проблемного питання і Покровська районна рада. Юрій Ключка каже, депутатський корпус Покровської районної ради написав та направив листа голові Донецької обласної адміністрації, де викладено проблематику питання та прохання допомогти колективу «Вуглепромтрансу». Губернатор Донецкой области в курсе этой ситуации, и мы думаем, что это все решится в ближайшее время. У жодному випадку не можна залишати промисловий регіон без залізничного виробничого сполучення. Неможливо лишати людей права на працю та гідного існування їх родин. У Мирнограді продовжують реконструкцію кількох соціальних об'єктів за рахунок міжнародних інвесторів. Так, зокрема, у рамках співпраці з Європейським інвестиційним банком місто отримало фінансування для реалізації проєкту з термомодернізації будівлі гуртожитку номер 1 у мікрорайоні «Молодіжний». Мирноградський п'ятиповерховий гуртожиток, що знаходиться за адресою мікрорайон Молодіжний, 37А, було зведено та здано в експлуатацію ще в 1976 році. А перший капітальний ремонт розпочали лише 2 роки тому. Проєкт з реконструкції дороговартісний, тож втілення його у життя стало можливим лише завдяки залученню міжнародних інвестицій. Проводиться повна реконструкція за рахунок коштів надзвичайної кредитної програми по відновленню України, яка фінансується за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Загальна вартість 2 пулів по реконструкції цієї будівлі складає 36,7 мільйонів гривень. Перший транш з 8 мільйонів вже виконана майже на 95%. Підприємством, підрядником отримано аванс 2-го пулу. Ремонт крівлі, повна заміна комунікації, ще багато робіт тут було проведено за 2 роки, тож усі 5 поверхів споруди значно змінились. Наразі, за словами виконробу, масштабна реконструкція вийшла на завершальний етап внутрішніх робіт. Проведені, да, роботи фасадні, утеплення цоколя, обмостка заліта. Будет ложиться плитка в дальнейшем. Заканчивается электрика, проводятся штукатурные работы. Подготовка к покраске, подготовка к обоям и заливка полов. Взагалі тут сформовано 72 кімнати, загальна вмісткість буде 144 особи. На першому поверсі сформовано 6 кімнат санвузлами, в яких можуть бути розташовані люди з інвалідністю. Крім будівельних робіт, у цьому гуртожитку передбачено повне меблювання та формування кухонних вузлів.
Варто зазначити, що Мирноград – одне із небагатьох міст Донеччини, яке протягом багатьох років тісно та успішно співпрацює з різними міжнародними грантодавцями. Завдяки цьому вдається залучати мільйонні інвестиції для покращення соціальної інфраструктури міста. Я уверен, що після того, як роботи завершаться, вже в ноябрі місяці ми отримаємо таке сучасне учреждення, общежитие, яке буде відповідати всім нормативам і всім сучасним требованням. По завершенню реконструкції у оновленій будівлі зможуть з комфортом розміщуватись особи, що мають статус внутрішньопереміщених із зони проведення АТО, а також ті, хто буде потребувати тимчасову прихистку. З 14 по 17 квітня у Селидовому пройшов зональний чемпіонат з боксу серед юнаків. На змагання з'їхалися близько сотні кращих спортсменів із трьох областей – Донецької, Запорізької та Луганської. І покровські боксери вчергове стали кращими в регіоні. Подробиці – далі в сюжеті. У синьому 14-річний вихованець тренера секції боксу Палацу культури шахтоуправління Покровське Бориса Каримова від Аді Зайніїв. І це фінальний поєдинок хлопця на зональному чемпіонаті України, який відбувся минулого тижня у Селидовому. Ми на цих соревнованиях виставили команду, ну, ребята, що змогли, зробили. Пробився у нас один тільки Зайніїв від Аді. Ну, связано это, с, опять же, с острой конкуренцией в парах, в весовых категориях. И там немножко не хватило умения некоторым ребятам нашим достойно выступить на этих соревнованиях. А ось від Аді вміння здобувати перемогу в спарингах не забракло, бо на його рахунку близько 60 боїв. І в 90% з них він переміг. Тому і чемпіонський титул вибрати у кращих спортсменів Донецької, Запорізької та Луганської областей йому вдалося доволі легко. Ну, не было серьезных соперников, потому что все уже, наверное, недолго занимались, неопытные. В первом бою я бы сыграл с противником из города Доброполя, я бы выиграл явным преимуществом. И во втором бою так же самое было, только он был из города Солидара. А в финальном бою я выиграл, потому что противник не известился. Тепер від Аді боротиметься за чемпіонський титул із кращими боксерами країни. Він їде на чемпіонат України, який відбудеться в Одесі 17 травня. Це була остання новина цього інформаційного випуску. Зустрінемось завтра о цій же годині. На все добре.